Пані Любов 20 років займається благодійністю. Її організація допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Каже, прийшла на форум, щоб знайти однодумців. Завжди кажуть, що от не один в полі воїн, а об'єднання завжди однодумців, в тому числі і благодійників, воно завжди приводить до більшої справи, до більшого впливу для покращення нашого життя. На жіночий форум прийшли підприємниці і голови громадських організацій. Говорили про роль жінки в суспільстві та нарікали на все ще стереотипне ставлення до жіноцтва. В першу чергу це сприяння гендерній рівності, особливо в питаннях економічних. Тому що ми знаємо, що жінки у нас 30% менше отримують оплату за ту саму працю, яку виконують на рівні з чоловіками. Ми знаємо, що у нас жінки похилого віку мають проблему вікової бідності. Це пов'язано з тим, що вони отримують менші заробітки, потім отримують менші пенсії. Головна мета зустрічі – налагодити діалог між різними громадськими організаціями. На сьогодні розрізненість і брак комунікації заважає їм плідно співпрацювати. Ми прийшли до того, щоб жінки об'єднувалися, тому що в об'єднанні наша сила. По-перше, самому собі, а по-друге, громаді, суспільству, всієї держави. Якщо ми разом будемо діяти, то покращення буде, обов'язково. Активістки Дніпропетровщини планують збирати щомісяця і обговорювати спільні проєкти. Олександра Фільде, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».